Сьогодні вам розкажу про Spring Integration. Це такий фреймворк для реалізації деяких enterprise паттернів, обміну повідомленнями між різними системами та компонентами. В принципі, я думаю, чули про щось типу Java Messaging Service, там, можливо, про якісь FTMQ чи інші речі, які так само дозволяють обмін повідомленнями. І, в принципі, Spring Integration це один з реалізацій, базований на Spring Stack. Тому, якщо ви працюєте власне з Spring, то воно вам може там десь колись знадобитися. Окей, почнемо з того, де це можна використовувати. Потім про якісь загальні речі, канали, ендпойнти. Плавно перейдемо до самого Spring Integration, і потім вже по деталям якомусь реалізації пробіжимося. Отже, почнемо з якби такого загального принципу, який покладений в основі різних архітектур обміну повідомленнями. Це так звані pipes and filters. Pipe це власне труба, якийсь канал, по якому відбувається обмін. А фільтр в цій термінології це продюсери та консюмери повідомлень, тобто ті, хто їх створює, та ті, хто їх якимось чином приймає і виробляє. В цій абстракції ключовим є власне сам меседж, тобто це якийсь такий об'єкт, який врапає якісь дані, які ми обмінюємося. Як правило, ці дані це так званий payload меседжа, і крім того, може бути якась любова інформація, хедер. Ну, їх може бути багато, по аналогії це так, як конверт і власне, вміст конверта. Отже, є дві основних таких моделі. Перша це point-to-point. В цьому випадку у нас є якийсь продюсер повідомлення. Ну, наприклад, розглянемо, наприклад, дітей Санта-Клауса. Отже, продюсер в даному випадку це дитина, яка пише Санта-Клаусу листа. Лист це, відповідно, буде меседжем. Далі у нас є пошта, яка є каналом, який ці меседжі передає, власне, консюмеру. Консюмеру у нас є цей Санта-Клаус. Тобто ці всі листи йому приходять, він їх всі читає. Ну, напевно, читає. От, це приклад point-to-point. Відповідно, ми маємо одного адресата, ну, адресата і кількох відправників. Друга схема це publish-subscribe. Це можна сказати трошки навпаки. Тобто у нас є якийсь паблішер, видавець, який формує меседж, ну, наприклад, там типографія, друкує журнал малятку. От. І потім через спеціальний subscribe channel воно відправляється багатьом підписникам. Тобто суть в тому, що у нас один паблішер продукує меседжі, а консюмери підписуються на те, щоб їх отримувати або не отримувати. Ще слід зупинитися на власне понятті ендпойнта. Це інша назва для того, що там на передній грамі називалось фільтром. Як правило, це якась абстракція між каналом і консюмером. Тобто, ну, якщо дивитися з точки зору пошти, це може бути власне поштовий ящик. Тобто консюмер знає, що у нього там є поштовий ящик, і там є прапорець. Якщо цей прапорець піднятий, то значить там є повідомлення, його можна прочитати. А що відбувається до поштового ящика, тобто хто там заносить ті листи, коли і як, він це може і не знати. Є кілька шаблонів ендпойнтів, які найчастіше використовуються, в тому плані, що вони не просто цей меседж отримують з каналу, а що з ним ще роблять. Давайте по них швиденько пробіжимося. Ну, почнемо з трансформера, точніше трансформатора. У випадку, якщо нам потрібно поміняти формат меседжа, чи можливо поміняти якийсь там заголовок його, чи ще там щось з меседжем змінити, використовується власне трансформатор. Ну, приклад, у нас меседж в XML, а система вміє читати в JSON. Значить, ми ставимо трансформатор з XML в JSON, який робить конвертацію. І, відповідно, у нас продюсер продукує далі меседжі в XML, а консюмер буде їх читати в JSON. Завдяки тому, що у нас є трансформатор. І якби нікого не буде турбати, що там справді різні формати.
далі є ще такий endpoint, називається фільтр. Фільтр, ну, як зрозуміло, він повідомлення фільтрує. Тобто, наприклад, частина нам по якихось критеріях не підходять, і ми хочемо читати тільки якісь нормальні меседжі від нормальних продюсерів, грубо кажучи. Тобто нам прийшли, наприклад, там повідомлення від віджетів, від гаджетів, і ми поставили фільтр тільки на віджети, нам приходять тільки повідомлення від віджетів. Решта ми ігноруємо. Як правило, фільтр ставиться на стороні консюмера. Якщо у нас консюмерів багато, відповідно, і кожен хоче читати різні меседжі, то для кожного фільтра це може бути не дуже зручно. Тому у нас є ще один цікавий варіант, називається роутер. Тут ми отримуємо повідомлення з входу, і по якихось критеріях, наприклад, там по деталях хедерів, за адресою, можливо, з якимось контентом, ми перенаправляємо ці меседжі на ті чи інші вихідні канали. Відповідно, ми можемо замість попереднього варіанту з фільтром, де у нас був Publish Subscribe, наприклад, і фільтр на кожному консюмері, можемо мати тут peer-to-peer, і виходить, що на виході канал у нас буде цей роутер, який буде вже роутити на інших утримувачів. Далі ще цікава така штука сплітер. Сплітер використовується тоді, коли у нас приходять якісь комплексні меседжі з багатьох частин, і нам треба їх розділити на декілька дрібних. Ну, наприклад, може бути, що у нас канал пересилає, скажімо, не повідомлення, а цілий пакет повідомлень. І на виході нам треба цей пакет розділити на окремі повідомлення і вже передати далі. Це приклад сплітера. Якщо зворотній процес, то це агрегатор. Це випадку, якщо нам приходять меседжі, які треба зліпити в кінці в один меседж і передати на обробку. Ну, іншими словами, агрегувати. Як правило, реалізація агрегатора трохи складніша, тому що, ну, сплітером просто прийшов меседж, ми його там розпарсили, поділили і відправили. На агрегатор у нас приходять кілька меседжів, вони можуть приходити довгий час, можуть приходити в переміжку, затримуватись. Тому там потрібно зберігати якийсь стан, можливо, мати якийсь кеш тих меседжів. Тому, як правило, реалізація агрегатора трохи складніша. Далі активатор. Активатор – це, грубо кажучи, endpoint, який при отриманні повідомлення викликає дію якогось сервіса. Тобто, в принципі, він може це повідомлення далі не пересилати, а просто отримав, можливо, витягнув якісь дані, передав на message handler. Можливо, по результатах обробки цього хендлера він відправить його далі. Ну, це залежно від реалізації. Ну і ще один пункт – це адаптер. Адаптер призначений, правило, для того, щоб об'єднувати кілька каналів. Наприклад, це може бути отримання повідомлень з каналу і передача його в якийсь канал іншої системи. Чи виклик сервіса, який буде передавати меседж, наприклад, по GMS-у, чи ще щось. Ну, тобто така з одного досить абстрактна річ, з іншого така досить поширена. Ну, поділяють, мовно, вхідні-вихідні. Це все були, власне, шаблони Enterprise-архітектури. Можна розглянутися в такій ось книжечці. Вона десь у нас була в сервері бібліотеці. Кому цікаво, можна подивитись. Це про те, що ми згадували щойно. Власне, Spring Integration – це вже спрінгова реалізація оцих всіх паттернів, яка дозволяє їх, якби, ну, наприклад, через XML-конфігурацію кількома тегами включити свій аплікейшн. Далі перейдемо до цього трошки детальніше. Як я вже згадував, воно збудовано з Spring Stack, реалізує ці паттерни. Ну, окей, не будемо повторюватися, тому що цікаво на цьому. Для чого це потрібно? Потрібно для того, що насправді дуже зручно деколи буває системи об'єднувати через меседжинг архітектуру, якщо, звичайно, добре продумати. Тому що можна компоненти рознести, ну,
різних серверах, наприклад, або налаштувати взаємодію між різними підсистемами. І загалом якби досить зручно. Ну, для прикладу, на проєкті, який не займався, проєкт займається переглядом документів. І нам потрібно логування того, хто переглянув документи, і там деякі ще деталі, що за документи, там, які люди в цих документах згадуються. І це повинно логуватися в іншій системі. Тобто, яка знаходиться на зовсім іншому сервері, навіть там не на Linux. І відповідно був ще такий реквайрмент, що нам потрібно, щоб ці меседжі не губились, і це відбувалося якби досить швидко. Проблема була в тому, що оскільки то інша система, то там досить таки могла бути затримка по мережі, могли бути ще якісь нюанси. Ми туди прикрутили Spring Integration, поставили чергу повідомлень з бекапом на нашу базу даних. Відповідно, навіть при вимкненні системи з повідомленням нічого поганого не траплялося, вони собі передавались далі. І відбувалося це все асинхронно, ну, тобто досить зручно вийшло. От. Загалом ідея та сама, що у Spring, тобто компоненти, які у ZVCoupled, яких можна легко пов'язати через конфігурацію з тим, щоб писати мінімум кода. І можливості реверсабельності, як то все по стандартах Spring. І давайте перейдемо ближче вже до практичної реалізації. Message Channel – це самий базовий інтерфейс. Власне, він простий як двері. Він має один метод – send message. Як правило, він вайриться до вашого коду. Ви формуєте message, викликаєте на нього send. І далі десь там в іншому місці коду він знову ж таки завайрений, але вже як щось інше, наприклад, як Polable Channel, який вміє меседжі отримувати. Або, ну, як subscribe channel, в тому випадку на нього робиться subscribe і передається якийсь хендлер, який буде отримувані меседжі хендлити. По імплементації об'єкт каналу вам не потрібно формувати самим, не потрібно там його імплементити, екстендити. Ну, в більшості випадків вистачає наявних реалізацій, які через спринг-конфігурацію додаються, в принципі, дуже просто. Там додається в шапці XML integration схема, і потім за допомогою цієї позначки int можна додавати теги з цієї схеми. Отже, ну, почнемо з самого простого. Це Direct Channel. Він, в принципі, простий як двері. Він не використовує додаткових тредів, тобто робота з цим каналом відбувається в тому самому треді, в якому він викликався. Він є дефолтним, тобто якщо ви не вкажете в каналу, то це буде саме Direct Channel. Плюс він одночасно є якби і point-to-point, але implemented subscribable channel, тобто така універсальна штука, як кажуть, в любу бочку затичка. Можна лімітувати тип даних, які передаються в канал. Можна кілька різних мати. Відповідно до цього типу даних у нас будуть прийматися і оброблятися меседжі того чи іншого пейлода. Далі є більш така просунута штука, це Executor Channel. Дуже схожий на Direct, єдина різниця, він працює не в тому самому треді, а має об'єкт Task Executor, який вже отримані повідомлення обробляє десь окремо, залежно вже від реалізації цього самого екзекьютора. Так, потім є звичайний Publish Subscribe Channel, так само описується елементарно, Tech Publish Subscribe, реалізує відповідний інтерфейс Publish Subscribe Channel. Q-Channel, так само досить поширений, базований на об'єкті черги, може використовувати як дефолтний, можна так само визначати цю чергу як якийсь свій бін і інжектити в нього. Наприклад, це може бути Q-шка, яка там забекана, скажімо, на
базу даних, на ActiveMQ або ще на щось. Далі ще така цікава штука – це Priority Channel. Базований, як правило, він на черзі, на Priority Queue. Штука в тому, що повідомлення в ньому мають пріоритет. Відповідно, повідомлення з вищим пріоритетом будуть оброблятися першими. Можна передати параметрам компаратора, який буде визначати, як пріоритизувати. Потрібен так само тип даних, щоб воно знало, що порівнювати. Ну, тут ще, як приклад, у нас є, пардон, capacity queue-шки. Тобто ми можемо обмежувати кількість меседжів, які у нас будуть в ній знаходитися. Ну, це, в принципі, працює не лише для priority, це для будь-яких queue-based каналів. Потім ще є так званий rendezvous channel. Він дуже схожий, власне, на queue-шку, який ми передаємо тільки один меседж. Тобто, коли ми меседж в нього поклали, то сендер цього меседжа буде заблокований, поки у нас ресівер не витягне це повідомлення з клюшки. Схоже на синхронайзд кью. Далі. З каналами більш-менш зібрались. Тепер перейдемо до інтерсепторів. Інтерсептори – це, знову ж таки, об'єкт, який можна навішати на канал з тим, щоб він щось зробив з меседжами перед тим, як класти, або перед тим, після того, як отримати. Тобто він реалізує методи pre-send, post-send, pre-receive і post-receive, куди передаються цей меседж, і там з ним може щось зробитися. По суті, на базі нього можна реалізувати собі якісь фільтри, конвертори, нотифікації. По суті, що завгодно. Тобто, як це робиться? Ви пишете XML канал, чіпляєте на нього якийсь набір інтерсепторів. Тобто, їх може бути декілька, порядок, в якому вони спрацьовують, або по тому, як він прописаний, або можна позначити через атрибут ордера в біні інтерсептора. Плюс можна додати паттерн, по якому воно буде фільтрувати меседжі, які потрібні інтерсепти, чи не потрібно. Ну, така так само досить гнучка штука. Схоже, є ще такий паттерн Wiretap. Це, як то кажуть, прослушка. Тобто, якщо ми його начіплюємо на канал, у нас меседжі працюють як завжди, але крім того, якийсь інтерсептор у нас паралельно робить якусь ще дію. Це може бути, наприклад, логування, як тут призначено. Тобто, коли ми отримаємо меседж, меседж процеситься як процеситься, але ми паралельно десь пишемо лог, що такий меседж десь прийшов. Далі. Message Bridge. Це дозволяє нам поєднати кілька каналів. Тобто у нас можуть бути прописані якісь об'єкти ченелів, і ми можемо через Bridge з'єднати. Тобто повідомлення з виходу одного будуть йти на вхід іншого. Плюс ми можемо зробити, щоб це було не одразу, а додати туди якийсь, наприклад, spoiler. Так, щоб у нас вони дозовано оброблялися. Наприклад, це може бути, як тут показано, скажімо, ми фіксуємо кількість меседжів, які у нас будуть витягуватися за один пол, а також періодичність, з якої вони будуть витягуватися. Так, і це ми поговорили більше про канали, тепер давайте ще про ендпойнти. Ендпойнти – це ці самі, які ми згадували на початку. Отже, як вони реалізовані на Spring Integration? MS Transformer. Transformer реалізується досить просто. Ну, точніше, нам його не треба реалізовувати, нам його достатньо в себе описати. Є тег для трансформера, який ми передаємо канали, передаємо бін або посилання на бін, який буде реалізувати трансформацію, і метод. Метод, відповідно, буде приймати на вхід меседж з input channel і повертати таке значення з output channel.
От, є кілька predefined трансформерів, наприклад, Object to String Transformer. То він відповідно отримує нахід об'єкт, викликає його метод to string і вертає його в output channel вже стрімом. Так само serialization versus serialization transformer реалізовані. Реалізовані трансформери, які маплять Object JSON, JSON в об'єкт, ну, з допомогою Jackson Object Mapper. От. В принципі, там ще кілька є, ну це ж треба заходити в референс, бо їх досить багато насправді. Далі фільтр. Фільтр реалізований через інтерфейс Message Selector. Досить простий інтерфейс, булінговський метод accept, який приймає меседж і відповідно аналізує цей меседж і вертає true чи false, accept його чи ні. Описується так само, пишемо фільтр, вхідний і вихідний канал і посилання на бін, який імплементить цей інтерфейс. Власне, це один варіант. Другий варіант – це бін може не імплементити цей інтерфейс, а просто мати якийсь метод, буліновський, який буде аналізувати і вертати нам значення. Це зручно, якщо у нас, наприклад, якийсь об'єкт є, а він цей інтерфейс не реалізує, тому що він був там не для Spring Integration зроблений і взагалі там з якоїсь там третьої ліби ми не можемо придумати. От. Далі роутер. В принципі, два типи роутерів, які запредефайнені. Це є роутер по пейлоаду і роутер по хідеру. Один, відповідно, дивиться пейлоад якимось, наприклад, по типу. Скажімо, якщо у нас прийшло меседж з типом string, ми відправляємо в один канал, якщо integer, ми відправляємо в інший канал. Може бути по хедеру. В такому випадку нам на вхід передається канал і назва хедера, який маємо аналізувати. І далі ми чіпляємо різні мепінги на значення цього хідера і куди це повідомлення має відправитися. І загальний роутер, в принципі, базований на тому, що у нас об'єкт має метод, який вертає нам канал, в який повинен йти output. Можемо позначити саме дефолтний канал у випадку, якщо цей метод нічого нам не верне. От, так. Далі у нас є сплітер. Сплітер – це, як згадувалося, те, що у нас повідомлення ділить на частинки. Ну, тут досить просто. Так само є BIM, який має метод, який робить спліт. Цей метод, як правило, має отримувати на вхід меседж з входу і на вихід вертає якусь колекцію уже меседжів розділені з цього попереднього меседжу. Агрегатор. Ну, з агрегатором трохи складніше насправді. Як я згадував, тобто в XML там все просто. Так само вхідний-вихідний канал, пишемо, що це агрегатор, і пишемо посилання на наш бін. Бін має бути вже трошки складніший, тому що нам потрібно реалізувати aggregated метод, release checker і кореляцію. Отже, агрегатор, він метод, який приймає на вхід список, грубо кажучи, перших меседжів, вхідних, і вертає фінальний меседж. З цим ніби просто, але оскільки нам ще треба по ходу аналізувати якісь критерії, по яким нам потрібно його ліпити докупи, там потрібно реалізувати ще release strategy, який буде, наприклад, пояснювати, що ніби все, ми обробили список, і ми можемо фіналізувати це delivery. І так само correlation strategy, яка на випадок, якщо ми формуємо кілька різних якби вихідних меседжів, якимось чином там їх сортує. Ну, грубо кажучи, якщо нам приходять меседжі типу string, типу integer, і ми маємо формувати пакети там по 5 меседжів, то нам потрібно тут дивитися кореляції, який це тип, і показувати, в який воно вхідний канал має, канал, в який пакет має воно йти. І по release strategy перевіряти,
чи у нас вже є, скажімо, там 5 елементів, які назбиралося, і чи можна якби фіналізувати меседж, робити агрегацію і відправляти його на похід. Далі, сервер активатор. Ну, з цим просто. Вхідний-вихідний канал, посилання на сервісний пін і методи, які повинні викликатися при отриманні меседжів. А тут channel тут опціональний. Тобто, якщо цей метод буде нам щось звертати, ми можемо те, що воно вернуло, покласти на output channel. Можемо не покласти. Channel адаптер. Так само, inbound, unbound. Значить, для чого нам вони потрібні? Inbound є на тому каналі. Ми можемо, наприклад, мати посилання на інший канал, метод, з яким буде викликатись вибірка даних з цього каналу, можливо, якась обробка паралельна, і якісь параметри цього колера, тобто з якою періодичністю буде викликатись і щось таке. Outbound певною мірою схожий на активатор, тобто у нас на вхід є канал, і на виході ми так само маємо метод якогось класу, який буде щось з цим меседжем робити. Так, ще одною хорошою штукою, яка присутня в Enterprise паттернах, є те, що ми можемо обробку меседжів якимось чином ліпити в такі довгі ланцюги. Тобто, якщо це може бути потрібно, скажімо, ми отримуємо меседж, наприклад, XML від якоїсь системи, і маємо приконекти його з якоюсь іншою системою, яка працює в JSON, і паралельно ці меседжі нам потрібно десь там зліпити докупи, поділити, відправити на 2-3 різних інших системи. Іншими словами, нам треба взяти кілька цих ендпойнтів і зліпити їх в такий собі ланцюжок. Через Thin Integration це досить так само просто робиться. Ми описуємо, що у нас є chain з вхідним каналом, вихідним. І всередині цього тега ставимо, наприклад, фільтри. Можемо поставити, що у нас ще є цікаво, header enricher. Це додає якийсь хедер до нашого меседжа. Сервіс активатор можемо реалізувати той же FireTap шаблон, щоб воно паралельно виконувало ще якісь дії при отриманні меседжа. Отже, коли прийде меседж, воно з ним оце все зробить, що ми тут писали, і передасть його далі. Так, ну так, ми непомітно, в принципі, закінчили з, власне, інтегрейшном. Можна ще сказати кілька слів про те, що там в бібліотеці є підтримка досить таки багатьох систем, з тим, щоб нам не треба було велосипед винаходити. Тобто просто потрібно так, вже взяли потрібну реалізацію і якби, прикрутили. Підтримується, як бачите, і AMQP протокол, це RabbitMQ, і івенти Спринга, і фіди, і з файлами воно працює, тобто може моніторити файлову систему FTP, ну, JMS куди ж без нього, Mongo, Redis, TCP, Twitter, різні веб-сервіси, ну, тобто дуже багато всякого. Я навіть не пам'ятаю, чи мені тут це влізло на цей скрін, десь там ще щось інше я опустив. Так, да, такий опустив, тому що от буквально після того, як я цю презентацію сформував, вийшла нова версія 4.1, там додалася підтримка веб-сокетів, з інтернету ще кілька нових паттернів. От, і ще такий цікавий факт, що по даних 2014 року є такий сайт DZone, може хтось там заглядав в нього деколи. Вони проводять різні там статистики, наприклад, по які мови програмування у нас популярні, технології, щось таке. І за їхніми даними, Spring Integration займав 42% ринку в різних там Enterprise Service Bus і Integration Framework.
От, ну, власне, хоча Spring Integration не є повноцінним Enterprise Service Bus, а також бібліотекою для реалізації, ну, але виглядає, що вона досить популярна. Ну, що часто пов'язано з тим, що вона на базі Spring, а на Spring у нас ну, дуже багато проєктів. От. В принципі, в мене все. Якщо маєте якісь питання. Ау, тут хтось є? Вадим, вони не всі так відразу формують запитання, тому іноді доводиться чекати 2-3 хвилини. Окей, просто там у вас так тихо, що я не знаю, чи ви ще живі, чи вже зв'язок порвався. Ні, все гаразд, зв'язку. Хлопці, чи є у вас запитання до Вадима? Ольо. Я лише кілька лінків, які я там можуть знадобитись, скинув. Це, власне, на сам проект, на паттерни, які ми там на початку згадували, ну і на документацію. Так, або все зрозуміло, або взагалі нічого не зрозуміло. Хлопці, ви хоч щось зрозуміли з того, що розповідав Вадим? Так. Окей. Добре, вже якась відповідь. А комусь, у когось є запитання до Вадима? Може щось пояснити додатково, або в когось є інакший досвід використання? Ну, почнемо так. Хтось взагалі використовує Spring Integration? Здається, ні. Хлопці, чи використовуєте ви Spring Integration на своїх проєктах? Ні. Окей. Ну, тобто це нова тема. Добре. Йому, може, хтось використовує якісь там аналоги, якісь Enterprise Service Bus, чи якісь інші рішення там з меседжем, чи MS, чи ще щось. Що, взагалі ніхто не встане? Окей. Добре, вони сьогодні якісь прибиті. Дякую тобі, Вадим, за сьогоднішню доповідь. Я сподіваюся, у хлопців все ж таки з'явиться якісь запитання там чи уточнення. Може, комусь все ж таки знадобиться Spring Integration на його проєкті. От, футболочку я тобі вже висилала. Дякую. Сподіваюся, це не остання доповідь. І я ще раз нагадую.